Колеги, всім привіт! Як бачите, мій верстат поки що захований, закритий, замотаний. І сьогодні я його не планую діставати із-під цієї накидки, тому що погана у нас погода. Ось така вона. Максимально осіння, пасмурна, небо сіре, важке, туман, щось кряпає на голову. І це означає, що треба максимально прискорити роботи в гаражі. В гаражі потрібно вкопати підлогу, вона в мене там поки що ґрунтова. Це хатинка, я не знаю, 70-х років, напевно, побудови. Тому гараж з ґрунтовою підлогою, її потрібно вкопати і потрібно зробити там бетонний фундамент для того, щоб поставити мій 1К62 на нього, тому що без фундаменту верстат ні виставити по рівню, і працювати він теж не буде нормально. Тому сьогодні в мене будуть роботи в гаражі. А роботи в гаражі я відкладаю, тому що тут страшенний безлад, просто жахливий стан речей. Я все сюди звозив з Одеси, з своєї великої майстерні, там теж був безлад, якщо хтось дивився мої старі відео, але не настільки. А зараз я сюди все звіз, все скидано, і так як будинок старий, тут 15 років ніхто не жив, то само собою я займався більше будинком, чим майстернею, ще чимось. Тому що, ну, інструмент він собі лежить і лежить. Я пам'ятаю, де що я ставив, можу в будь-який момент знайти і взяти. А от для житла, для того, щоб могла сім'я нормально себе почувати, приходилось докладати великих зусиль. Тому гараж по остаточному принципу. Але зараз з цим прийдеться покінчити. Це все доведеться винести і тут вкапувати під фундамент землю. Це дуже тяжко, це буде довго, і тому це я відкладував. І в мене до вас є запитання. Хто знає, як витягнути цього двигуна? Він велетенський, він сидить всередині тумби, вона з усіх сторін закрита, і як це зробити? Один із єдиний варіант, що я бачу, це відкручувати від кріпіжного фланцю болти, щоб він упав туди, потім відкривати цю фірточку, на якій він висить, і якось сюди його витягувати. Але ж він велетенський, важкий, і тут цей поріжок. Як це зробити, я поки не розумію і не знаю. Якщо хтось знає, як це робиться, підскажіть, будь ласка. Ось такі у мене на сьогодні плани. Буду копати, буду носити, буду, як завжди, грязний з ніг до голови. Верстат сьогодні, напевно, не буде затронутий, не буде нічого робити, крім того, що буде заважати виносити, тому що він стоїть прямо на порозі, по суті, і навколо нього доведеться бігати. Але це не страшно. Тому підписуйтесь, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і я буду вдячний за вашу реакцію, за ваші лайки, за ваші побажання, тому що шлях ще буде величезний, довгий, труда потрібно вложити дуже багато, і ваша реакція, ваша участь дуже підбадьорює.